Допустити тепер так кудись нам виповнить всю правду. Написано, хлібом самому буде жити людина, кожним словом, що води з Божих. Що написано, спокуш Господа Бога свого. Єдине, Боже, написано, Господи Богу своєму, вклоняйся, животному йому. Покайтеся, Царство Небесне їсть мною, я зроблю вас отцям людей. Бажані Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне, бажані смущені, вони утішені, бажані лагідні, вони спадкують вони. Бажані голодні, справжні правди, вони будуть нагодовані. Бажані милостиві, помилувані не будуть. Бажані чисті серця, вони будуть бачити Бога. Бажані миротворці, вони нам Божими стануть. Бажані вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Бажані ви. Я гнати вас буду, і буду на вас наговорювати всяке слово ради мене. Прийдіть, веселіться, народу ваша велика на небесах, коли гнали прок, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль землі, ти ще населити їде. Вертайся в народі наших, ваша віра була висипана, потоптана людьми. Ви світ світу. Не можна сховати місто, що стоїть на верховині гори. Валі світильника, що поставив його під посудину, але свічник світив на всім домі. Так, нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та поставляли Отця вашого, що на небі. І ви думаєте, ніби ярий на вас скончив пророк прийшов. Брати пішов виконати, правий братько ж вам, конем земля не минеться. Ньота одна, нічого значок закону не минеться, поки не збудеться все. Прошу не меж цих заповідей, людей там вчити, мене меж Царстві Небеснім. Виконати там чисто на велике Царстві Небеснім. Щоб ви вам, коли правильно спадщини привищить праведність, книжники, то розсеяти, ви дивіться в Царство Небесне. Чули, що було страждав наказане, бувайте, вів, підає судові. Я вам кажу, що кожного гнівся братство, підає ще судові. Каже, братство рака, підає Верховному судові. Каже, дурний, підає гідні огненій. Ну, добре, все ж ти до жартінка дара свого. Згадай, що брати, що знає на тебе. Залишив зараз обо жартівником. Іди примирись перед братом своїм, і оправдайся про нього свого дара. Мориться своїм собранням швидко, позній дорозі, що ти. Я собранням суді не віддав, через службу до мене придав, що тебе дежниці не вкинули. Я, брат, кажу тобі, не видиш звідти покинув, світи останнього шеліга. Чого ж сказано, чи не перелюбу? Я вам кажу, що кожен подивиться жінку справедливістю, лишив ще не перелюб серце своїм. Бо право око твоє спокушає тебе, його вибір кинуть себе. Краще тобі, щоб взаємно годити свої читання, ніж вігянство тіло тебе було кинене. Приця твоє спокушає тебе, ніж кинуть себе. Краще тобі, щоб взаємно годити свої читання, ніж вігянство тіло тебе було кинене. Розказано, хто дружину свою відпускає, нехай сили стара звидовував. Я вам кажу, що кожен пускає дружину свою, крім про не розпусти. Бачите переліб, коли спущено бореться, причин переліб. Коли що було старе, наказане. Клянися ровдиво, але клятви свої перед Господом. Я хочу не кастися з усім. Ні небо на престол Божий, ні землею, ні Отце, ні Єрусалимом, ні місто царя великого. Клянись головою своєю, навіть однієї волосинки не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слово каже, так, ні, що більше не це ти, лукавого. Що сказано, око за око, зуб за зуба. Я кажу, не противити злому. Ну, вдарив хто правочку тобі, саме другу. Хочете обзиватися в розстрочку тобі, дай плаща йому. Та силити буде, і любити порожня на милі, якщо навіть дві. Просто туди, як хто позичить тебе, не відвертися від нього. Що сказано, люби свого ближнього, не свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, прийде тим, хто навіть вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця вашого, що в небі, що накази сходить сонце своїми, злими добрими, дощ посилає на праведних і неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, мене саме ми таки роблять. Ви вітаєте тільки братів своїх, що ж особливо робите? Погане ще так. Будьте сконали, як сконали Отець ваш Небесний. Дивіться, вставляється милостиня, браті мої, що бачили вас. Як ніхто не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чините милостиню, не сорми перед себе, хто робить ті лицеміри, встановок та вулиці, що бачили люди. Праві браті, кажу вам, немає вже нагороду свою. Коли чиниш милостиню, знати Марія рука твоя, що робить правиця твоя. Таємна була твоя милостиня, одечі бач таємно, дасть тобі явно. Як молитись, не будьте як ті лицеміри, щоб вставати молитися. Встановити мархестрів, бачили люди. Правда, браті, кажу вам, немає вже нагороду свою. Коли молишся, йди свокомірщини. Чини свої двері, помолися Отцю своєму, що в тайні. А десь ще бач таємно, дасть тобі явно. Молиться прокати зайвих, ті поганий.
Ну, ті вони будуть вислані своє вломовство. Тож не подивляється їм, ви знаєте, Отець ваш Небесний, чого потребуєте. Верніться ваше прохання. Моліться отак. Що наше ваш небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на вік на небі. На щодень нам сьогодні. Стоїмо довго, наче ми прощаємо винуватцям нашим. Не веде нас випробування, але за нас вілокав, для царства і сили слава на віки. Амінь. Бокління просто пророк їхні. Просто вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний просить вам пророків ваших. Як просто не будете сумнівів, ті лицеміри, не висунять обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правда, кажу вам, не мають вже народ свою. Ти коли постиш, носи свою голову, лице своє мий. Просто не вияв людям те саме, що в таїні, а те, що ваш таємний дасть тобі явно. Склади скарби своїй землі, не щеміть та ржати, злодії підкопця вградають. Гайте собі скарби на небі. І мій жах не нищити, злодії до них не підкопця, не крадуть. Скарб він на серце твоє. Поки ти свинга тіла, поки ти буде здорове, то тіло буде світле. Коли в твого око лихе було, тіло буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, то кажеш, що велика темрява. Ніхто допомагав нам жити не може. Ви нас ненавидять, робити, витриматися одного, другого знехтує. Не можете Богові служити в ОМОНі. Через те я кажу, не рися про час, кажуть, що ми їсти, що напити. В тіло своє, в чому з'ягнемось. Тож найбільше від їх життя і доля тіло. Я не птахи небесні, якщо не сіють, не жнуть, не збирають у глуні. Де ваш Небесний Отець їх годує, що ви набагато вручніше за них. Хто з вас, коли журиться, зможе додати ростового водорікця одного. І проводять, що голопочтесь, правильно на полі ділеях зростають вони. Рішення придуть, що сам Соломон. Всі слави свої, не вдявся отак, як одна з них. Ви Бог полюв траву. Сьогодні сіє, зараз вечір кидається, Бог так задягає. І краще з'яти від вас, маловірні. Що вам кажу, не риться про час, ви кажуть, що воно їсти, що напитані, про тіло своє, в чому задягнемось. Все то погане шукають. А знаєте, Отець ваш Небесний, що все то ви потребуєте. Шукайте простарство Боже правди його все вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день сам про себе турбується. Досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб вас не судили. Що ким словом судити будете, таким же судять і вас. Кою міру будете мірити, такою відмірять і вам. Чого оці брати твого, заску пач, колоди власному оці не чуєш? Як скажеш брат свого, дай йому заску з ока твого, коли він колоди власному оці. Лице міре, ви йому перш колоду з власного ока. Потім хочеш мені заску з ока брат твого. Кидайте святого пса, не розбивайте перед перед свиньми, щоб вони не розтоптали к нам своїм, вернувшись, не шматували вас. Просіть мене дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожен просто держить, хто шукає, знаходить, застукає, відчинять йому. Чи ж серед вас є людина, що подай своєму синові камені, коли хліба просить він, а коли рибу просить, подасть їм гадину. Тож, як ви бувши злі, треба добре дари своїм дітям давати. Скільки більше Отець ваш Небесний, де запросити вам в нього. Що тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, саме чиніть і ви, бо в цьому законі пророки. Хоч сни уріть ми. Стори ворота, що дорожчі, де погибелі, неї багато ходять. Посніті ворота, скали дорожчі, до життя. Мало такично ходять її. Старіться ваших пророків, що приходять до вас одежі ввечері. Ряденькі живоки, в їхніх плодах ви знаєте їх. Хіба виноград торнині збирають, а фіги з батьків. Так от кожне дерево добре, родить плоди добрі. Дерево зле, родить плоди лихі. А може дерево добре, родить плоди лихого. І дерево зле, плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що дерево плоно родить, зробиться та огонь кидається. Тож по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен, хто каже на мене, Господи, Господи, віде в Царство Небесне. Хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийде мене того дня і скаже, Господи, Господи, хіба ми прокували, хіба демонів ми виганяли, хіба чудо велике творили. І молошу тоді, я ніколи не знав вас, віч мене всіх, хто чинить беззаконня. Тобто той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, він чоловіка розумного, що своїх їм збудував на камені. Глина злив річки, буря знялася, не юди кинулася, не впав, на камені був, оснований.
Той чоловік, що слухається, як мене слів глих не виконує. Він чоловіка не бачить, на що свій субтував на піску. Вона злив листя річки, бережні лася, і надієм кинулася, і напав, велика була травіна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене на зелених луговиськах. От і мене заводить тихо, і відкривляє душу мою. Оте мене стежки праведності раді ім'я свого. Коли я піду навіть долину смертної тіні, забудь славити зі мною. І жезл посох, вони заспокоїть мене, тепер того для мене трапеза про видів моїх ворогів. Намастив оливою голову, чаша моя, то надмір пиття. Так, милість і благость буде супроводжувати мене всі дні може життя, і прибуду в домі Господню повік. Всім вам з Господом.